В Одесі поліцейський пострілом втихомирив хулігана, в Одесі у четвер, 31 серпня, в одній з перукарень на вулиці космонавтів між відвідувачем та поліцейським спалахнув конфлікт, який закінчився стріляниною. Як повідомили в ГУ Національної поліції в Одеській області, один з відвідувачів, громадянин однієї зі східних пострадянських країн, продавив своє місце в черзі. Через що почав ображати працівницю перукарні. За жінку вступився працівник поліції, який так само стояв у черзі до перукаря. Спочатку забіяка сіпав поліцейського за одяг, а коли побачив жетон, то перейшов до рукоприкладства. Чоловік наніс поліцейському удари в область голови та шиї. Під час штовханини обидва чоловіки опинилися на вулиці, захищаючись від ударів зловмисника. Працівник поліції дістав травматичний пістолет і здійснив кілька пострілів у бік правопорушника, розповіли у поліції. Наразі на місці події працює слідчо-оперативна група, встановлюються обставини інциденту. Іноземця із травмами госпіталізовано. Нагадаємо, що в Одеській області на околиці селища Цебриково четверо зловмисників вчинили напад на поліцейських та заволоділи їх службовим автомобілем, за матеріалами сайту Ньюс Граком.